66-річний лікар Крейг Вандеркок отримав вакцину від коронавірусу одним із перших у США. Він працює пластичним хірургом у військовому шпиталі Уолтер Рід. Він дає інтерв'ю «Голосу Америки» через 24 години після вакцинації. I'm good. Почуваюсь добре. Я переживав, що будуть наслідки, які не дозволять мені працювати. Вони в мене запитали, в яку я руку хочу отримати ін'єкцію. Я обрав праву руку, тому що люблю спати на лівому боці. І не хотів, щоб рука вночі мене турбувала. Було досить боляче відразу після вакцинації. І зараз також досі некомфортно. Моя ліва рука досі поболює. Але я спроможний робити більшість роботи, яку я зазвичай роблю. Також я сьогодні, напевне, трохи більш втомлений після двох операцій, ніж зазвичай. Сама ін'єкція відбувається дуже швидко. Щоправда, доктор Вандеркок здивований розміром голки і температурою рідини. Шприц мав дуже довгу голку, при тому, що рідини було дуже мало. Мене здивувало, що вакцина не була холодною. Але у них там своя система. Беруть препарат з морозильника, вводять його в шприц, ці шприци лежать у спеціально відведеному місці. Відтак вакциновані пацієнти мають завантажити мобільний додаток «Безпечна вакцинація», через який центри з контролю і профілактики захворювань відстежують людей, що отримали щеплення. Ти реєструєшся через годину після отримання вакцини. Мене попросили відповісти на їхні питання. Як я почуваюсь, мої симптоми. Через 24 години мене знову запитали, чи я маю біль, якого рівня, чи є інші симптоми, які не дозволяють мені працювати. Спочатку вони будуть моніторити мене щодня, потім щотижня. Думаю, це чудовий спосіб відстежувати подібні речі. Пацієнтам нагадують отримати другу дозу вакцини рівно через 3 тижні. Попри щеплення від коронавірусу, доктор Вандеркок каже, що не готовий знімати маску у громадських місцях. Я все одно ще дуже обережний. Вони кажуть, що перша доза вакцини формує досить непоганий імунітет впродовж перших 3 тижнів, а друга доза дає тобі 95% імунітету. Усім скептикам вакцини він рекомендує дослухатися до науковців і дивитися, наприклад, таких людей, як він, які пішли на ризик і стали першими, хто отримав вакцину від коронавірусу. Багато людей сумніваються, але я вражений, що ми взагалі маємо цю вакцину. І було б добре мати ще більше. Я б кожному рекомендував, якщо у вас є можливість вакцинуватись, коли вона стане доступною, зробіть це. Слухайте, що говорить наука, і дивіться на таких людей, як я. І ви почуватиметесь впевненіше. Ірина Матвійчук, Юрій Мамон, «Голос Америки».